Я знаю, я читала. Чудова стаття. I'm feeling fab, I'm feeling free, I feel exceptional. Hate all you want, but I'm dangerous. You're gonna burn your tongue on this tea. Привіт, я українська дизайнерка Катя Сільченко. Маю до вас одне запитання. Чи встигли ви подивитися «Диявол носить Прада 2» і чи впізнали ви мене в одній з героїнь? Пишіть свої версії в коментарях, мені дуже цікаво. Почуємось в кіно. Monday through Sunday, I can turn a dance floor into a runway.